Почнемо з Мар'яни. Це міський стадіон «Надія» у Копичинцях. Довкола нього – шлакова цегляна огорожа. Її встановили у 1927 році, коли збудували цей стадіон, розповідає місцевий житель Олександр Трішкін. 79-го року після армії, як прийшов, грав тут футбол. Тут був чемпіонат України, чемпіонат області. Від воріт, от до того стовба електричного, був суцільний пліт такий, як отут. Був суцільний. Там не було 20 метрів плоту, який обіцяв мер. Він сказав, що добудує. Побудує ту площадку і він добудує той пліт. Він зараз на протязі цього останнього дня розвалив до кінця цей пліт. Зоя Демків живе поблизу центрального міського стадіону. На тому місці, де зараз хочуть поставити сітку, стояла огорожа в дуже жахливому стані. Це був мур. Діти по тому мурі ходили, просто було страшно дивитися, щоб діти не впали і щось собі не зробили. Це стадіон, тут завжди діти грають в футбол. Навіть якщо тут є якийсь шум, це шум не цілодобово. Ольга Стечишин живе через дорогу від центрального міського стадіону на вулиці Веселій у Копичинцях. Каже, якщо замість мурованої огорожі встановлять сітку, вона не захищатиме мешканців прилеглих будинків від шуму зі стадіону. Отут, через дорогу, стояв паркан. Висотою 2 метри. Постійно відбувалися спартакіада, футбольні матчі, районні, на обласному рівні. Нам ніколи не заважав ні шум, і ми ніколи не мали претензій. Бачите, отакий мур стояв. Він настільки був міцний, це будований, що польська цегла. Коли було 23 метри, тільки поруйновано, ми просили, щоб їх відремонтували, зробили такий маленький капітальний ремонт. Ми написали звернення. Перше, 12 квітня, підписалися всі люди, які живуть наближені до стадіону. Але нам відповіді від 12 квітня ніхто не дав. Щоб відновили огорожу, 26 травня звернулися до міської ради вдруге, каже Ольга Стечишин. Ми написали, просимо включити в порядок денний чергової сесії питання щодо розроблення кошторисної документації для встановлення мурованої чи панельної огорожі частину стадіону «Надії», яка прилягає до вулиці Весела з метою зменшення шумового навантаження на прилеглі житлові будинки. Сесія Копичинецької міської ради відбулася 29 березня, розповідає жінка. Каже, їхнє питання не розглядали. 6 липня, коли почали демонтувати огорожу, місцеві жителі викликали представників поліції. Вони задокументували факт демонтажу і обіцяли повідомити людей про результати розслідування, каже Ольга Стечишин. Щоб дізнатися, чому вирішили замінити шлакову цегляну огорожу на металеву сітку, ми звернулися за коментарем до Копичинецької міської ради. Заступник міського голови Богдан Гусак розповів. Почалося воно з того, що в прошлому році ми зробили оцей майданчик з штучним покриттям. І стало питання, що там частина огорожі була завалена. Хотілося якось його привести до порядку, з чогось треба було починати. В березні місяці провели обстеження, прийняли рішення, що економічно невигідно його фактично утримувати, штукатурити, замуровувати, коли воно далі сипеться. І прийняли рішення на демонтаж і встановлення сітки. На закупівлю металевої сітки та на її встановлення виділили з міського бюджету 119 тисяч гривень, розповів Богдан Гусак. За його словами, це зробили на основі акту обстеження комісії, до складу якої увійшли представники міської ради та начальник Теребовлянського відділу інвестицій та будівництва. На запитання, чи розробляли проєктно-кошторисну документацію на виконання цих робіт, заступник міського голови відповів. Ні, бо діло в тому, що то не є капітальне будівництво, що ми там з бетони заливаємо, муруємо, так як би то казалося, і так далі. То просто огорожу ставимо. Прокоментувати ситуацію ми попросили тернопільського архітектора Олега Заліщука. Стадіон – це об'єкт комунальної власності, який має бути на балансі міської чи сільської чи селищної ради. І без сумнівів має бути його балансова вартість. І наші норми, і закон каже про те, що капітальні видатки або капітальне, це є капітальне будівництво нового об'єкту, це є реконструкція, це є капітальний ремонт і реставрація. Якщо говорити про те, що в Копичинцях зміняють одну огорожу на іншу, це є реконструкція.
бо зміняється вигляд, міняється сама стіна, яка огорожує. В будь-якому випадку, якщо є балансова вартість, вона мала би бути, якщо об'єкт є комунальної власності, то тоді їм треба цю балансову вартість зміняти. Вона має мінятися на підставі якогось документа. Має бути якийсь кошторис, який передбачає, що ми будемо робити і як ми маємо робити. Кошторис складається на підставі або проектної документації, або дефектного акту. Щодо шумозахисної зони поблизу житлової забудови Олег Веліщук розповів. Державні будівельні норми передбачають, і санітарні норми і правила передбачають обов'язково захист від шуму, тим більше від стадіонів. І тому є елементи захисту, які мали би бути. Мали бути пораховано, який шум визначити. І виходячи з того, який шум надає стадіон для тих мешканців, щоб було для того забезпечити їх комфортне проживання, мають бути заходи виконані. Чи це якісь там насадження, чи те саме огорожа якась суцільна. Любов Гадомська, Василь Панчук, Андрій Бодак. Суспільне новини, Тернопільщина.